новин на 34-му каналі. Головні події понеділка. В деталях від наших журналістів у студії Лейла Абасова. Вітаю вас. Вибуховий сніданок у Дніпрі. У будинку на Мандриківській розірвався газовий балон. Перевищив 40 тонн – плати. На трасі Дніпро-Запоріжжя встановлюють вагові майданчики для контролю вантажівок. У Дніпрі закривають єдиний у місті планетарій – на цілий рік. ДТП з потерпілими. У Дніпрі на перехресті Поля та Улянова зіткнулись тролейбус з іномаркою. Постраждали дві пасажирки громадського транспорту. В одної – перелом руки, в іншої – забій ноги. Дісталось і водію «Пежо». У нього закрита черепно-мозкова травма. Від удару мікроавтобус відкинуло у стовп. Через це на перехресті тимчасово вимкнули світлофори. Вибуховий сніданок у приватному секторі на Мандриківській розірвався газовий балон. Постраждала господиня, яка у той момент готувала на плиті. Рятувальники витягли пенсіонерку з-під завалів. З черепно-мозковою травмою її відвезли до лікарні Мечникова. Літня кухня, де все сталося, повністю зруйнована. Причини вибуху встановлюють. Ті, хто використовує такі балони, якщо ви їх перезаряджаєте, їх також треба перезаряджати лише сертифіковано і стежити за їх справністю. Ціле місто без зіркового неба. У Дніпрі зачиняють планетарій. Така інформація з'явилась на його офіційній сторінці у Фейсбук. У соцмережах занепокоєні містяни залишили близько сотні гнівних коментарів. У ситуації розбиралась Ольга Михайлова. Сьогодні змушені повідомити вам, що 3 грудня 2018 року міський комунальний заклад культури «Дніпровський планетарій» закрито для відвідувачів. «Пожалуйста, пусть планетарій вернеться, такой же, как и был, и поскорее. С ним, с вами росла я, мои дети, а будут же еще внуки когда-то. Как же без планетария?» Это просто ужасная новость. Я любила наш планетарий. Мы ходили, племянницу водили. Она как зачарованная смотрела на купол. А эти барыги уничтожают его. И никому дела нет. Я невероятно расстроена. Виртуального всесвіту та зоряної галактики у Дніпрі більше не буде. Дніпровський планетарій зачиняють на цілий рік. Окрім капремонту, приміщення планують утеплити та встановити нові 3D-екрани. Працівники планетарію кажуть, будівля чекає ремонт уже добрі 20 років. У приміщеннях холодно, обладнання застаріло. Обладнання, яке ми використовуємо, це саме пізніше 1968 року випуску. Практично з тих пор, ну, крісла помінялись, там, пол ми поміняли, але ні апарат планетарія, ні система роботи з інформацією не змінилась. Сам планетарій належить місту. Капітальний ремонт планували зробити вже кілька разів. Та коштів у бюджеті не вистачало. Врешті знайшлися інвестори – аерокосмічний музейний центр. Він орендував приміщення на 15 років. Цільове призначення приміщення не міняється, тобто це є планетарій. Що всі співробітники і робота комунального підприємства «Планетарій» здійснюється в цих приміщеннях. І крім того, ми зобов'язали це агентство, так би мовити, цей музейний центр, сплачувати їм ще й гроші, тобто 26 тисяч гривень щомісяця сплачується на рахунок комунального підприємства «Дніпропетровський планетарій». У планах повна реконструкція. Перевірять старі мережі, укріплять купол та привезуть найсучаснішу техніку. Тендер вже провели. Победила компанія, яка на ринку вже достатньо довго. И делает профессиональное оборудование проекционное для планетариев, компания Norex. Ее представитель приезжал в планетарий, общался с сотрудниками планетария, рассказывал о том, что вот ту систему, которую мы сейчас покупаем, это самый последний релиз их оборудования. На повне оновлення планетарію витратять понад 50 мільйонів гривень. А відкрити заклад обіцяють наступного грудня. Ольга Михайлова, Олександр Довгань, Євген Олінський. Деталі. Воєнний стан не вплине на курс гривні. Так вважають дніпровські економісти. Коливання в обмінниках пояснюють виключно сезонним явищем. Національна валюта вже декілька років поспіль падає у грудні-січні. Пов'язане це з новорічними святами та сповільненням експорту. Протягом наступного року гривня може знецінитись до 29 гривень за долар, прогнозують експерти. Це залежить від зовнішнього боргу країни, виплачувати який знову доведеться у березні. У государства нет денег на выплату этих долгов. Что остается?
остается договариваться о рефинансировании, да, то есть брать кредиты, для, одни кредиты для того, чтобы отдавать старые. Кто у нас главный кредитор? МВФ. МВФ нам диктует определенные условия. Мы на эти условия шли и будем идти дальше. Як одягтися, аби не вмерзнути? Чи рятує термобілизна? І які тканини найкраще зберігають тепло? Деталі запитали у експерта і перевірили ціни на зимовий одяг. Поліна Вегера продовжить. Це гори, на які ми ходимо. Ельбрус, Казбек, Айленд Пік. Андрій – альпініст з 30-річним стажем. Підкорював Гімалай, Альпи та Аляску. Бувало ночував у наметі при 30-градусному морозі. Як не закоцюбнити навіть за низьких температур, показує наочно. От, наприклад, наше тіло, яке має, як ви знаєте, температуру 36,6 градусів. На вулиці мінус 10, і між ними існує одежда. Аби було тепло, купуйте багатошаровий та широкий одяг. Починайте з білизни. У магазинах пропонують безліч варіантів з приставкою термо. Та експерт каже, для щоденного носіння підійде і звичайне спіднє. Якщо ми називаємо термобільо кальсоном, його не куплять. Бо термобільо звучить красиво. Тому не заморачуйтесь. Одягайте любую удобну для вас нательну одежду. І це буде тепло. Далі одягайте любую удобну і красиву одежду, яка більш рихла. Краще за все зберігають тепло вироби з вовни і флісу. Такі кофти у спеціалізованих туристичних магазинах коштують від 500 гривень. Другий слой одежди – це як флісові кофти, які отримали широке розпространення, благодаря тому, що вони швидко сохнуть і замечательно впитують влагу. Щодо верхнього одягу, за словами нашого експерта, найкраще гріє пух. На ярмарку вартість пальц цим наповнювачем стартує від 1500 гривень. Зараз новий наповнитель – екопух. Вот. Холофайбер очень хороший, теплый тоже. Он и после стирки очень хорошо себя ведет, носится очень долговечно. Вот эти наполнители, которые себя оправдали. І від 3000 гривень у спеціалізованих магазинах для туристів. Ціна такого пуховика 3350 гривень. Он изготовлен из пуха украинских гусей. Очень популярен, очень легкий. Що стосується взуття, то воно може бути і не надто теплим, каже експерт, щоб не утворювалась зайва волога. Краще одягнути дві пари шкарпеток. Також обов'язково потрібні шапка і рукавиці. Поліна Вегера, Євген Лопатніченко, Сергій Гончар. Деталі. Дошкільнята та школярі тепер вчитимуться разом. У Миколаївці другий поверх загальноосвітнього закладу реконструювали під дитячий садок. У приміщенні облаштували ігрові кімнати, спальні і навіть фізіотерапевтичний кабінет. Передбачена й окрема кімната для індивідуальних занять із педагогом. Дитсадок може прийняти до 60 малюків. Як ви бачите, у нас вже зроблені групи, тут у нас буде ігрова кімната, там спальня, дві майже повністю готові, третя кімната для третьої групи на 80% і четверта у стадії роботи. Алея друзів, сімейна, релакс та навіть депутатська кімнати. Одразу 4 проекти презентували у Царичанському районі. Створені вони сумісно з американською агенцією «Добре». Так, громади Дніпропетровщини продовжують втілювати свої плани з розвитку власних територій. Детальніше – Тетяна Заєць. Перерізаємо. З запашним караваєм у Могилівській громаді відкривають алею друзів. У центрі села з'явилася довгоочікувана зона для відпочинку. Спочатку, звісно, це було важко, не всі розуміли, для чого це потрібно. Але потім ми донесли свою думку про те, що цей проєкт потрібен саме нам, саме нашим дітям. Це стала і візитівка нашої громади, і зона відпочинку, а також згуртування. Програма «Добре», вона в першу чергу свою роботу направляє на залучення мешканців громади до участі в місцевому самоврядуванні. І це ініціативи в основному громади. Тобто наше завдання – лише підтримати цю ініціативу, ну, забезпечити відповідне співфінансування. Депутатська кімната – іще один реалізований проєкт громади. Місцеві кажуть, раніше збиратися на наради було просто ніде. Вдих. Видих. Дихається легко і рівно.
місцевій школі облаштували релакс-кімнату із меблями та обладнанням. Тут школярі та вчителі зможуть відпочивати після напруженого дня. Оскільки психологічні заняття існують, але місце для їх проведення ніби і не повинно бути. А тепер ми маємо спеціальний простір для того, щоб можна було провести психологічний тренінг, можна було провести студію. Цей простір багатофункціональний, він охоплює інтереси усіх верств наших і школяриків, і їхніх батьків. Безумовно, я відчуваю абсолютно практичний результат, пов'язаний із цією співпрацею як для мешканців, так і для громади. І бачу, наскільки важливою є ця співпраця на конкретних прикладах у реалізованих проєктах. Ми всі можемо це відчути, так скажімо, на дотик. І це головний результат, на який ми сподівалися. Не може бути, щоб у державній лікарні така зручна кімната. Ну, це поки що людей це дивує. А це у районній лікарні Царичанки. Головний лікар демонструє ще один втілений проєкт – сімейна кімната відпочинку. Облаштоване приміщення – щось на кшталт колишньої кімнати матері та дитини. Все передбачено. Тут у нас гаряча вода, тут у нас є пеленальний столик, тут у нас є предмети гігієни, які необхідні в разі, якщо треба помити дитину або щось. Ну, це більше кімната для дітей раннього віку. У Царичанському районі планують і надалі співпрацювати із американською місією. Один із наступних проєктів – придбання холодильників для місцевого ягідного кооперативу. Він першим в області почав постачати ягідну продукцію у продовольчій мережі Дніпропетровщини. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Деталі. Вожеледицю на Лисій Гумі у Кривому Розі водій фури не впорався з керуванням і на швидкості злетів у кювет. По дорозі ман з причепом зніс стоп і захисну станцію газопроводу. Все сталося на вулиці Кобилянській близько півдня. Унаслідок ДТП ніхто не постраждав. Перевищив 40 тонн – плати. На трасі Дніпро-Запоріжжя встановлюють вагові майданчики. Для контролю вантажівок на них працюватимуть представники Укртрансбезпеки та обладміністрації. Після перевірки водій отримуватиме талон із габаритами своєї машини. Якщо вага більше норми, доведеться сплатити штраф. Звісно, це добре тим, що це розгруженість дорог. Вот, не такие заторы, например, в самих городах. Совместно с мэрией Днепра мы строим 4 габаритно-весовых комплекса на въездах в Днепр. Это въезды со стороны Запорожья, со стороны Киева, со стороны Кривого Рога и со стороны Донецка. Картопля, цукор, яйця, молоко та олія здорожчали у Дніпрі за останній тиждень. 20 гривень додала у ціні свинина. На 13 гривень зросла вартість курятини. Натомість трохи здешевшали гречка та макарони. Не змінилась лише ціна на хліб. Такі результати моніторингу міських супермаркетів його провели журналісти інформагентства «Мост Дніпр». Експерти кажуть, чекати на суттєве падіння цін найближчим часом не варто. Госбюджет поки до кінця так і не опублікований. Поэтому судить о нем мы сильно не можем, но макропоказатели его известны и уже закладываются в цену, что мы и будем наблюдать в ближайшее время. Кроме того, мы ждем пересмотра тарифов на смежные с газом коммунальные услуги, то есть в ближайшее время это электроэнергия, тепловая энергия и так далее. Підступна недуга. Придивіться, як саме дихає ваша дитина. Цілком можливо, що за частими застудами та алергіями ховається астма, яку вчасно не діагностували. Якщо хворобу не лікувати, напад ядухи може статись щомиті. Та протиастматичні препарати батькам не завжди по кишені. Особливо, якщо родина мешкає на непідконтрольній території. Любов роздивляється цінники в аптеці і ставить медикаменти назад на полицю. Для нашої сім'ї багатодітної це непідйомна ціна. Удома в Донецьку на неї чекають 4 дітей. У середнього сина, 8-річного Тимофія, астма. Нам не можна робити навіть ті ж самі рухання на вулиці. Ми ходимо літом в очках, тому що нам не можна, щоб попадало сонце, нам не можна, щоб попадало пыльца. Це дуже важко в цьому плані. Найчастіше ця недуга вражає жителів промислових регіонів. У зоні ризику і діти, батьки яких мають алергії. В Україні сьогодні зареєстровано около 45 тисяч дітей з бронхіальною астмою. Астма може маскуватися за частими ГРВІ, попереджають лікарі. А ще батькам важливо звертати увагу, як саме дихає дитина, навіть коли не хворіє.
Он бегает, прыгает, смеется, да, плачет. У него возникают вот такие свистящие хрипы, которые или кашель спастический, кашель сухой, приступообразный. Если вот эти симптомы возникают вне острой респираторной инфекции, они повторяются, конечно, необходимо задуматься о том, что это, возможно, это астма, и нужно с этим что-то делать. Тимофія рятують тільки ліки, які блокують напади і нейтралізують алергени. Знайти їх у Донецьку важче, і коштують вони в половину дорожче. А державну програму з безплатного надання медикаментів на непідконтрольних територіях Донбасу припинили ще на початку конфлікту. Врач, яка лечить моєго дитину, вона сказала, що можна звернутися в фонд і отримати безплатні лікарства, якщо є можливість виїхати. По допомогу родина Новікових звернулася до фонду Ріната Ахметова. Адже з 15-го року тяжкохворих дітей Донбасу підтримує проект «Ліки дітям». Протисудомні та протиастматичні препарати батьки безкоштовно отримують в аптеках Маріуполя, Бахмута і Краматорська. Видано вже понад 4 тисячі таких наборів. Огромне спасибо Рінату Леонідовичу за те, що ви нам допомагаєте в таку складну хвилину моєму дитину, іншим дітям. Просто спасибо від мами, я не знаю, від мами того дитина, який нуждається в допомогі. Саме безперервне лікування дає Вікторії надію, що син зрештою переросте хворобу і повернеться до занять спортом. Наталія Лоба, Юлія Міншакірова, Оксана Корчма. Деталі. Замість нудних конспектів – комп'ютерна гра. Так вивчають теорію енергозбереження учні 750 шкіл з усієї України. Онлайн заробляють гроші, утеплюють будинок і на цьому заощаджують. Тож, як навчитись економити власні кошти через гру, вже знає і наша Анастасія Катаєва. Це четвертий сюжет циклу «Energy School». Дивимось. Комп'ютерна гра з енергоефективності – все, як у реальному житті. Тут вам і платіжки за комунальні послуги, і фонд ОСББ. А ролі мешканців виконують учні міжрегіональних класів. Анатолій хизується, що вже встиг зробити у власній віртуальній квартирі. Замінив лампочку, більш енергоефективно. На мене була просто лампочка розжарювання. Та найбільш енергоефективні заходи можна впровадити лише разом із сусідами, говорить Анатолій. У розумному будинку він голова ОСББ. Там вже замінили двері та вікна і прочистили трубоопалення. У нас була така мета, щоб найбільше зекономити на цьому. От що нам буде, якщо ми просто пофарбуємо? Це просто буде вигляд зовнішній, а нам потрібне діло. Тобто ми замінили лампочки і зекономили. Аби заощаджувати ще більше, потрібні додаткові енергоефективні заходи. Гроші на них заробляють, вирішуючи задачі, говорить Владислава. У розумному будинку вона – бухгалтер. Зазвичай за таку задачу нам дають 20 балів. Зараз ми скидуємо у ОСББ гроші на заміну покрівлі, що коштує 5,5 тисяч долотеків. Так називається грошова одиниця. У цьому розумному будинку мешкають 16 учнів міжрегіонального класу – 8 з Івано-Франківська і 8 з Першотравенська. Над покращенням свого житла працюють спільно. Діти створили групу вайбери, і це з івано-франківськими школярами також погоджують. Які заходи їм впроваджувати, що зробити. І не може бути такого, що один не працює, а всі решта працюють. Тут є командна робота. Як заощаджувати енергію, а разом із тим і власні кошти – про все це діти дізнаються завдяки програмі Energy School, розповідають викладачі. Цей курс абетка з основ житлово-комунального управління дає можливість дітям підготуватися до дорослого життя. Тобто вже формуються певні знання з того, як необхідно працювати з ОСББ, як сплачувати комунальні всі ці послуги, знайомляться з деякими законами України. А от учні Петропавлівської школи номер 1 про енергоефективність танцюють. Діти влаштували захід Energy Dance. До нього готувалися кілька тижнів. Тож, ходімо дивитись, як про економію енергії розказати тілом.
Танцювальний фестиваль у школі проходить вже другий рік. Цього разу його приурочили до Міжнародного дня енергозбереження. Діти танцюють про здоровий спосіб життя, про те, як раціонально потрібно використовувати не лише енергію світла, руху, але й енергію душі, енергію тіла. Мені дуже сподобався 8-й А-клас, які навіть принесли машину. Це електробувмобіль. Чи використовувати краще електромобілі, ніж паливо і забруднювати нашу атмосферу. Головна мета проекту – прищепити в молоді енергоефективні звички, і курс вже дає свої плоди. Учні Петропавлівської школи і батьки вчать, як заощаджувати. У мене мама часто любить забувати, що потрібно вимикати світло. І я їй навів приклад, що якщо ти будеш вимикати світло, ми будемо менше платити за це. І вона потихеньку почала згадувати про те, що потрібно вимикати. Курс з енергоефективності діти проходять через безкоштовну онлайн-платформу, яку розробила енергетична компанія ДТЕК у партнерстві з Інститутом місцевого розвитку. Це дозволяє залучити школи з найвіддаленіших куточків країни. Зараз у проєкті беруть участь майже 800 навчальних закладів, і практично половина з них – сільські. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський. Деталі. Більше новин також на нашому сайті 34.ua. Залишайтесь деталями, якщо хочете знати ще більше. До зустрічі в ефірі.